Сьогодні відбувся комітет громадської ради при КМДА, на якому було поставлено першим питанням ситуація з незаконним затриманням, утриманням, посадкою під домашній арешт за законну зареєстровану громадську акцію Ольгу Кацько. Можете розказати, як відбувалось сьогодні заслуховування на комітеті? Так, дійсно. Дивіться, на першим питанням у порядку денному було поставлене питання з утиснення прав та свобод громадських діячів, а конкретно пані Ольги Кацько, яка є членом громадської ради при КМДА, яка була на місці цієї акції, яка була затримана незаконно, теж на мій погляд. Я там був присутній, були присутні всі мої багато наших активістів. Тому це питання було піднято, було прийнято рішення звернутися до всіх можливих інстанцій, які в нас існують в країні. Це Комітет Верховної Ради України з питань законності, протидії корупції та роботи з правоохоронними органами, до пана Кличка, який представляє цю організацію, щоб він теж був в курсі, що твориться в місті Києві, до комісії КМР з прав законності, до речі, яка завтра буде засідати. Ми хочемо підготувати листа і проінформувати про те, що твориться в місті Києві з незаконним видобутком піску. І це є приводом до того, щоб звернутися до преси, до телебачення, до комісії Мін'юсту, яка була сьогодні на нашому засіданні, щоб розробити положення про права громадського діяча, бо вони не захищені. І, на мій погляд, пані Оля вже місяць сидить під домашнім арештом. І це спотворене правосуддя, де пані Олю дійсно з метою вивести з протестного цього дійства, тому що вона невигідна зараз для тих корупціонерів, які вирують пісок, які його продають. І це замовна посадка, на мій погляд. Ми будемо боротися і далі, і будемо боротися за її свободу, за права громадських діячів, за те, щоб в Києві, в Україні була протидія корупції. І я вважаю, що не потрібно боятися, треба діяти, треба буде діяти в тому плані, що якщо ми будемо мовчати, ми нічого не доб'ємося. Можете сказати, як відреагували члени громадської ради при КМДА на вашу сьогоднішню, на заяву Ольги Кацько, на те, що ви сьогодні їм розповіли? По-перше, одностайно все підтримали, бо знають, що вони теж такі, як і всі, що вони теж можуть потрапити в незаконне правосуддя і рішення суддів і будь-яких інстанцій. Тому ми всі підтримуємо пані Олю і підтримуємо її в її боротьбі, і підтримуємо в будь-яких питаннях стосовно її громадської діяльності. Як вважаєте, які ваші прогнози? Адже там порушено низку статей і щодо неї, і щодо того, що перешкоджали практично перешкоджанню збуту краденого. І це практично поліцейські чини практично дахували, патронували, кришували, як раніше казали, злочинну діяльність. Ваш прогноз? Так, це дійсно споплюжене правосуддя. Це замовне правосуддя, яке було за мету вивести її з цього процесу. Я підтримую Олю і буду всюди підтримувати, тому що ця боротьба є справедлива і ми доб'ємося свого, щоб в Києві колись повинно вже бути вже гарно, як в інших цивілізованих європейських чи неєвропейських країнах. Ми повинні жити в нормальній країні, де не буде корупції, воровства, зловживань. Тому ми цим і займаємось. Дякую вам за вичерпний коментар і будемо сподіватися, що правда переможе. Дякую вам за принципову позицію. Героям слава!